Слава Богу Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри, я протоиерей Олег Царук. Це Хмельницька область, Красилівський район, село Митинці. 5 вересня цього року нам в житловому будинку за адресою вулиця Центральна, 88, де проживаю я і моя сім'я, четверо неповнолітніх дітей. Серед одних них дитина одна інвалід, а друга найменшій дитині немає року. Підключили світло. Сьогодні ми маємо 16 вересня, і як ви бачите, ми тут живемо так і без світла. Хоча й появилася інформація в інтернеті, що нам включили світло, але ви як бачите, ми вже 11-й день живемо без світла. У нас з'явилася нова проблема, коли ми вчора приїхали після служби 15 вересня і вечором і пішли набрати води в колодязь, з якого ми беремо воду, ми побачили таку ось картину, що криниця опломбірована ланцюгом і замком і надрапано на криниці хлор. Ми не знаємо, хто це зробив, але скажіть мені, це хіба по-християнськи? Це люди, віруючи у Христа, це зробили, які ходять до церкви? Скажіть мені, хіба так Христос робив? Хіба Христос так заповідував своїм учням робити? Це взагалі по-людськи? Нацисти такого не робили в 42-му році. Я прошу вибачення за свої сумбурні слова, але це вже емоції переповнюють мою душу. Прошу вас максимального розголосу. Що далі вже будуть з нами робити? Скажіть, що з нами далі робити? Вже нас вбивати? Четвертувати? Що з нами робити? Скажіть нам, що буде далі? Прошу максимальної підтримки розголосу в даній ситуації. І ми збираємо кошти на генератор, щоб мати світло. Моя карта банківська буде в описі під відео. Просимо вас допомоги. На даний час ми з скаргами зверталися у різні інстанції, але як риба об лід. Збираємося подавати позов до суду. Щиро дякую вам. Дорогі друзі, брати і сестри, люди добрі, будьте здорові, миру вам душевного і телесного. Нехай нас всіх береже Бог. Спасибі, Господи.